Засуджений Пузовіков Артем Ігорович, 98-го року народження, уродженець міста Житомира. Скоїв втечу, він був значить, етапований до лікувального закладу, до обласного діагностичного центру, тому як потребував невідкладної діагностичної медичної допомоги. Значить, була спорядження згідно норм чинних нормативно-правових актів наших галузевих, була спорядження варта для конвоювання даного засудженого до зазначеного лікувального закладу. Значить, під час перебування у цьому лікувальному закладі даний засуджений скоїв втечу з вікна туалету другого поверху. Зараз, я вам можу відповісти, триває службове розслідування, і як будуть висновки цього службового розслідування, ми обов'язково вам їх надамо. На даний час на території міста введено спеціальні заходи, спрямовані на встановлення місця перебування цього Пузовнікова Артема Ігоровича. Чоловік у листопаді 2017 року був засуджений за вчинення розбійного нападу на території міста Києва. Його було судом засуджено до 4 років позбавлення волі. Охоронець обласного діагностичного центру, який не представився, повідомив, що в опів на шосту нікого з адміністрації лікувального закладу на місці немає, адже робочий день у них триває до 5-ї години вечора. Також охоронець сказав, що не знає та не бачив обставин втечі. Дмитро Поліщук, Сергій Кобилянський, ЮА «Житомир».